Ми завжди робимо те, що, на нашу думку, є важливим. І в цьому нам допомагає наше прагнення, бажання, адже воно додає нам сил, другого дихання, коли тіло вже втомлене і каже нам «стоп». Зараз я знаходжуся в залі, де об металу оббиваються маленькі мрії, краса, м'язи, і здобувається значно важливіше. Це є здоровий дух, це є витривалість. Приходить весна, і тренажерні зали будуть переповнені. І сюди будуть приходити багато людей зі своїми цілями. Це є схуднути, втратити лишню вагу, накачати м'язи. Але будуть і ті, що з часом залишаться. І це явно не та мета, адже для них буде важливим щось більше. Зараз ми знаходимося в часі Великого посту. А якою є вага цього посту? Наша душа протягом року також трішки ожиріла. Цей жир гордості, наприклад. Коли ти знаєш, що ти не правий, але ти очікуєш, коли хтось скаже, що він не правий, аби ти був правим. Та, або коли є заздрість, хтось, можливо, заробляє більше. І особливо в час кризи в Україні, звісно, що це відчувається. Особливо чоловіки, я думаю, що воно торкає. Або, наприклад, пожадливість, коли є одружені чоловіки і мають дружин, але заглядають на якихось симпатичних дівчат і не оцінюють і не цінують цієї краси своєї дружини, не дають цієї уваги, не піклуються про цю любов в шлюбі. Вагою посту є ось ця віднова зв'язку з Богом. Це є відповідальність за вчинки, це є вміння любити тих, кого важко любити. Кажуть, що любити їх потрібно в прямому розумінні цього слова. Але не завжди ми бажаємо цього добра, але ми можемо помолитися за них. Я практикую це, і мені важко є, направду важко є молитися за ворога. Ну як? Але після цього відчуваєш якийсь мир. І я думаю, що це вартує це робити заради миру. Не відразу нам вдасться взяти 100. Але нам вдасться взяти 20. Так само і в духовному житті. Давайте знайдемо свою вагу посту і розпочнемо з вчинків, з дій.